Роботи в українських артилеристів вистачає. Координати цілей для ураження наших хлопці отримують постійно. Цей підрозділ виконує поставлені завдання на півдні України. І разом з іншими гармашами-побратимами робить все можливе для звільнення усієї території країни. Адже їм нестерпно бачити, як окупанти гатять по їх рідним містам, щодня вбиваючи цивільних мешканців. Херсон усі нам прилітають, по селам прилітають. За Херсон, гармат! Постріл! Підрозділ добрий, навчений, хорошо мотивований. Більшість з них з Очакова, так як зараз місто Очаки до сих пор обстрілюють, мотивації дуже багато. Будемо стояти до переможного. Артем – заряджаючий гармати. Хлопець пояснює нам тонкощі своєї роботи і розповідає про термінологію гармашів. Робить це швидко, адже саме на момент зйомки необхідно відпрацювати вказані цілі. Але вистачає висловити свої побажання окупантам. Кабани ми називаємо снаряди. Навіть зараз, за 20 хвилин, більше 15 снарядів пішло туди. Моє побажання, щоб вони скоріше пішли додому, бо там, куди прилітають наші кабани, не завідуємо там. Не втрималися від побажань російським нелюдам і наші кореспонденти. Тварюкам, які розстрілюють наших військовополонених, відповідь буде тільки одна. Героям слава! Гарматам!